Чому ви вирішили провести таку акцію? Тому що в зоні АТО люди майже нічого їсти і продукти там дефіцит. А якщо які є продукти, то вони по катастрофічно дорогим цінам і люди майже голодують і вони потребують якоїсь уваги від людей, які не знаходяться там. Якщо ми не будемо звертати на них, то ми просто станемо не люди, і ми будемо потім кормити не свою армію, а чужу. Як виникла така ідея? Я щодня дивлюся телевізор і бачу репортажі, коли люди і солдати голодують в АТО. Вони голодні, їм нічого майже їсти. І тому ми вирішили долучитися до такої акції, щоб зібрати хоч якісь продукти харчування для солдатів і людей в зоні АТО. Ми пропонуємо людям зібрати в АТО продукти, аби їм допомогти, тому що вони там голодують. Я роздаю листівки, в яких написано про те, що потрібно бути небайдужим і допомагати людям, які потребують допомоги. В яке саме місто будуть передані продукти? Слов'янськ. До міської ради звернулися студенти з ініціативою якось допомогти продуктами харчування в зоні АТО. Оскільки студенти – клас народу, який не працює, тому вони звернули з ініціативою у супермаркеті спробувати зібрати продукти. Ми пропонуємо всім перехожим людям, які йдуть до супермаркету, поділитися своїми харчами з людьми, що знаходяться зараз у зоні АТО. Всі ці продукти будуть передані адресно конкретній людині, яка була у нас в нашому місті, і зараз вона знаходиться в місті Слов'янськ. Ми конкретно йому за допомогою нової пошти перекажемо ці продукти, і вони точно дійдуть до мешканців міста Слов'янськ. Тому ми закликаємо всіх мешканців міста долучитись до цієї акції. З 1 по 8 грудня збір продуктів триватиме в супермаркеті «Фора», а з 8 до 14 збір продуктів продовжиться в супермаркеті «Екоматрик». Тож долучайтесь, а доставку до адресата ми точно гарантуємо.